Можливо, взагалі політичного сезону у цьому році – це зустрічі президента України Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Вона має відбутися о 9-й годині за київським часом. Ну, а ми, власне, будемо з цій студії прогнозувати, про що говоритимуть президенти і з чим, власне, Зеленський приїде додому. Володимир Кіров, фахівець з права та управління, вітаю вас. Павло Колотвін, політолог, вітаю вас. І політолог Ярослав Католик. Вітаю вас, панове. Ну що ж, трохи менше, ніж 3 годин залишається до цієї зустрічі, якщо вона дійсно відбудеться. О 9-й годині ми чекали дуже довго, чекали, я думаю, з моменту інаугурації Джо Байдена, коли ж відбудеться ця зустріч. Ви знаєте, вона постійно переносилася. Спочатку в офісі президента України повідомляли, що відбудеться у липні. Білий Дім це спростував і сказав, що ні, навпаки, наприкінці серпня місяці була дата 29 число, потім переносили, і ось сьогодні, я думаю, нічого не завадить тому, аби нарешті зустрілися Зеленський і Байден. Але цікаво, про що говоритимуть. Ось на сайті Офісу Президента з'явилося, навіть не на сайті, я перепрошую, коментарі в Суспільному, Зеленський сказав, що перше, що спитає, або б хотів би поговорити, це саме питання Донбасу і Криму. А мені цікаво, а про що б хотів розпочати розмову президент Сполучених Штатів Джо Байден, пане Ярославе? Доброго дня всім. Ну, дійсно, дуже таке цікаве питання. Я думаю, що основне питання у Джо Байдена було б, Володя, на що було так багато нісенітниці нести в публічний простір, тому що я думаю, що Байден... Якого саме характеру? Ну, ми бачили заяви Зеленського, ми ж пам'ятаємо, що зустріч мала відбутися на підвищених тонах, як нам повідомляли в «Слузі народу». І сам Зеленський, він демонстрував таке відверте незадоволення політикою Сполучених Штатів Америки. А наразі ми знаходимося в такій ситуації, що ми не в тому, не в тій ситуації, аби диктувати свої правила. Тобто ми критично залежимо від допомоги Сполучених Штатів Америки, і Байден це чудово розуміє. Він досвідчений дипломат, досвідчений політик. Відповідно, я думаю, що в нього особисто є певна така неприязнь до Зеленського, хоча пан Кулеба сьогодні намагався... А в чому це може бути, передбачається? Дивіться, коли він ще був... скажімо, коли були вибори в Америці, ми бачили, яка була ситуація в Україні, які були лунали заяви. Я думаю, все це не залишається безслідно. Байден потрапив в гучний скандал через Україну, через, власне, його сина. І я думаю, що йому неприємно було особисто просто ці всі речі сприймати і потім якось налагоджувати конструктивні стосунки з Україною. Але це робота, він на відповідальній посаді, тому він це робить. Але я думаю, що так, от щиро, якби він хотів поговорити з Зеленським, він би поставив це питання. Але Байден дипломат, він це питання ставити, звичайно, не буде. Дякую. Пане Володимире, як ви гадаєте, з чого може розпочатися ця зустріч? Я очень надеюсь, что она пройдет не так, как прошла в публичной плоскости брифинг Байдена и премьер-министра Израиля, на которой Байден заснул, когда говорил представитель Израиля. Это в качестве шутки, да? Хотя факт имел место быть. Я хочу сказать о том, что мы немножко неправильно представляем международно-правовые отношения между странами, между президентами. Дело в том, что для того, чтобы назначить встречу, проводится огромная работа внешнеполитических ведомств. Огромная работа министерств по подписанию по разработке и подписанию тех или иных соглашений. Для того, чтобы Зеленский поехал к Байдену, необходимо было не просто сказать, что мы будем то-то обсуждать, а по каждому моменту должны найти точки соприкосновения. И когда точки соприкосновения найдены, тогда и назначается дата проведения встречи. Это уже такие нюансы, я сам это не, разумею, что тут... Это то, что Ярослав сказал. Байден, он дипломат. Зеленский не дипломат, поэтому он может на себе позволить... Давайте просто не витрачати на цей час. Да. Все ж таки, давайте до більше конкретики. Це також важливі моменти, ми про них багато говорили в нашому ефірі. З чого почнеться бесіда Байдена і Зеленським? У Байдена сейчас, как он сказал пару дней назад, когда говорил по Афганистану, почему мы вышли с Афганистана, потому что у нас два вызова есть другие. Россия и Китай. У Байдена и у Соединенных Штатов Америки сейчас две большие глобальные задачи. Как утихомирить Китай и как сделать так, чтобы Россия не начала поддерживать открыто Китай.
Поэтому вот эти все перемещения с Меркель, которая связана по Северному потоку, отзыв санкций и тому подобное, говорят о том, что Соединенные Штаты склонны на сегодняшний момент играть в качестве адвоката России по отношению с Украиной. И я очень боюсь, что на встрече Байден будет настаивать на выполнении Минских соглашений. Здається, то же саме Байден заявляв, що ну, і Зеленський теж. Мінські угоди не працюють, треба шукати якийсь інший формат. Однак Мінські соглашення Байден вмовляти президента України десь поступитися у якомусь питанні, зокрема, північному потоці. От Ярослав предыдущий, коли почав говорити, він говорить, Україна не в тому положенні. Я думаю, що убеждати Байден не буде. Байден буде давати указання. Так, как он привык делать во взаимоотношениях с Украиной. Он просто-напросто скажет, значит, мы согласовали такие-то, такие-то, такие-то действия, ты должен сделать то-то, то-то, то-то. Что ты хочешь? Я хочу кредит на строительство атомного реактора в Хмельницкой области, то-то, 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 то-то. Все. Более того, я даже думаю, что эти все вопросы уже предварительно согласованы. И, по крайней мере, там есть что-то, о чем, что дискутировать. Но базовые вещи, глобальные моменты, которые будут прописаны и оглашены. Более того, вы знаете, что после встречи будет совместная какая-то декларация их. Совместный текст декларации уже явно согласован и, может быть, уже даже и подписан. Понимаете? Поэтому то, что сейчас идут брения и в публичной плоскости со стороны Зеленского, со стороны команды Зеленского, со стороны противников команды Зеленского, это просто-напросто волны для внутреннего потребления. Уже все решено, и просто-напросто мы ждем оглашения. Я почув вас, у мене цікаво, як Павло Колотвін, чи погодиться ось з вами, чи, можливо, є своя версія, з чого все може початися? Ну, я на самом деле соглашусь с коллегами, поскольку действительно мы с вами увидим в 9 часов вечера, точнее не увидим, а узнаем о результатах этой встречи, и на самом деле она будет носить больше такой церемониальный характер, поскольку все основные вопросы уже решены до нее. На самом деле, прямо там сейчас делегация, или, ну, за день до этого встречалась с различными ведомствами, с различными руководителями различных направлений, и озвучивались достаточно неплохие предложения, в том числе для Украины, участие в каких-то финансовых вопросах, вопросах оборонительного характера и так далее и тому подобное. И в момент, когда, конечно, эта встреча произойдет, я думаю, что опять же, она будет носить больше церемониальный характер, но при этом уже в непубличном каком-то компоненте, я думаю, со стороны Байдена действительно будут озвучены какие-то конкретные вещи, которые необходимо сделать для того, чтобы все то, что, так скажем, обещалось на протяжении последних дней и на протяжении всего периода подготовки к этой встрече, они действительно воплотились в жизнь. Но конкретно уже об этих вещах, которые скажет Байден Зеленскому, будут знать всего лишь, ну, на самом деле, там несколько людей, в том числе Байден и Зеленский. И навряд ли мы о них узнаем. Но мы сможем... Это цікавіше в овальному кабинете. Да, но мы сможем это, естественно, со временем понять, когда какие-то вещи будут происходить, в том числе и на реакцию внешнеполитических ведомств, и в том числе, как это будет, как какие-то конкретные шаги будут вызывать какую-то конкретную реакцию. Исходя из этого, мы будем делать выводы. Знаете, навіть по риториці, перепрошую, по риториці Володимира Зеленського під час брифінгу можна зрозуміти, чи задоволений він розмови чи ні. Навіть згадати зустріч з Макроном, з Меркель, коли він був дещо розмовляв на підвищених тонах, була помітна ця нервозність. А я думаю, на тот момент, на самом деле, Зеленский в виде политика еще не был настолько подготовлен к, в том числе, и тем встречам. На мой взгляд, как политик он меняется, и на данный момент сможет более лучше контролировать и свои эмоции, и свое поведение, и выглядеть... Навіть Меркель, это же нещодавно было, да, він питав, пані, мадам, де наші гарантії? Ну, в данном случае, опять же, можно по-разному трактовать. На мой взгляд, не было все настолько печально, как это кажется на самом деле. Но, опять же, как политик, мне кажется, он меняется, и мы навряд ли сможем узнать по его каким-то таким внешним эмоциям о том, действительно отказали ему или, наоборот, предложили какие-то конкретные действия и конкретные результаты. Как политик, Зеленский стриманнейшим стоит? На мой взгляд, да. И более, скажем так, он умеет, научился в правильный момент нужную эмоцию использовать. Ми пам'ятаємо, як Зеленський питав заочно у Байдена, чому ми досі не в НАТО. Як думаєте, сьогодні згадає хтось з них про цей епізод?
Я думаю, об этом обязательно будут говориться. По поводу НАТО, и об этом обязательно будут какие-то конкретные разговоры, но обещаний никто давать не будет. Администрация Байдена, мне кажется, четко дает понять, что путь к вступлению в НАТО достаточно будет тернистый, непростой, и только после того, как Украина решит, во-первых, все свои определенные внутренние вопросы, но после этого останутся внешние, которые в том числе от Украины не зависят. И в том числе Соединенные Штаты сами не всегда знают, как эти вопросы решить. Поэтому я думаю, что вопрос в плане НАТО, он будет отстрочен. Все остальные вопросы, я думаю, что не настолько все будет печально, так как это будет вопрос именно с НАТО. Що буде вважатися хорошим результатом за підсумками зустрічі Зеленського і Байдена, пане Ярославе? Ну, власне, я можу сказати, що результати вже наразі досить позитивні, тому що, як правильно зазначив колега, що ми отримали декілька контрактів фактично, хоча вони називаються меморандуми, але ми розуміємо, що вони будуть виконуватися. Це і стосовно того, що разом з Україною будуть виготовлятися ядерні реактори для наших АЕС. І, власне, там сума близько 30 мільярдів доларів. Так само будуть питання стосовно того, що додатково виділяється Україні допомога в розмірі, здається, 60 так. мільйонів доларів. Плюс там банк, Ексімбанк Сполучених Штатів Америки надає Україні теж там гарантії, мінімум 3 мільярди доларів для експорту в Україну товарів, але ми розуміємо, що це такі досить рамкові умови, в принципі, сума угоди може бути навіть вищою. Тобто, фактично, на моє переконання суб'єктивне, мова йде лише, знаєте, про так звані плюшки, які Україна має отримати замість того, аби не дуже там плакатися, що ми не змогли зупинити Північний потік-2. А ми розуміємо, що рішення вже принципово прийняте і, власне... Зеленський, давайте казати чесно, ну ніяк його не міг зупинити. Ну, якщо зупиняти, да. Це ще за часів президентства Порошенка треба. Ну, так, да, це було ну, майже неймовірно, якби йому вдалося це зупинити. Тому що вся кон'юнктура мінялася і ну, важко сказати, якби, ну, я думаю, в цьому питанні навіть більшу роль зіграло те, що змінився президент Сполучених Штатів Америки. Як це не парадоксально, тому що переважна більшість українських експертів, вони говорили про те, що обрання Байдена це більш позитивно для України, тому що він досвідчений дипломат, він працював тут, і всі сподівалися, що ну, тепер інтереси України будуть захищені на 100%. А побачили, війна що... закінчиться наступного дня після інаугурації. Так, це наша завжди така мрія, що хтось прийде і все зробить замість нас. Але, тим не менше, ми бачимо, що у Байдена було принципово інше бачення цього проекту, що Трамп накладав санкції, то Байден цього не робить. В принципі, ми бачимо, що «Північний потік-2» став певним таким компромісом, на який пішли, аби посилити вплив Америки на європейські стосунки, на європейську політику взагалі. І, в принципі, ну тут лише мова йде про те, наскільки Україна отримає компенсації, щоб не виглядало так, що наш союзник нас кинув, як наразі Америка і так потерпає від цих публічних атак після Афганістану. Сьогодні під час цієї зустрічі може бути такий, образно кажучи, привіт Російської Федерації і, зокрема, президенту Володимиру Путіну? Я не думаю, насправді, тому що, ну, в принципі, Байден вже зробив більше, ніж від нього очікували. Він прямо сказав, але що вже Путін час України доводити це. Ну, ми ж розуміємо. Його запитали, ви вважаєте Путіна вбивцею? Він вважає. А от щось робити з цим, ну, це вже питання, треба думати, і дій ми не бачимо особливих. Але, тим не менш, ну, ми повинні розуміти, що це для нас все виглядає дуже просто, а я впевнений, що з овального кабінету все виглядає куди більш складно, тому що Росія – це і питання, знову ж, Афганістану, тобто там дуже набагато речей зав'язані всі процеси. І тому це не так для них, як для нас, що от нам допомагають або не допомагають. Все сприймається в контексті, йдуть якісь поступки тут за рахунок чогось іншого. І це велика, ну, великий торг, велика дипломатія. Ось цікаво, тут згадували п'ятого президента Петра Порошенка. Ну, не будемо заперечувати, що вони більш довше і краще знайомі з Байденом, ніж Володимир Зеленський. Ось тут Петро Олексійович може якось впливати на зустріч Зеленського і Байдена. Ну, я не кажу про прямий якийсь вплив, але все ж таки якийсь відбиток. Скандал з сином Байдена на це повністю відповідальність Петра Олексійовича Порошенка. Поэтому Байден это тоже понимает. Байден умеет управлять, маніпулювати людьми. Он прекраснейшим образом маніпулював Порошенка, когда он был президентом. И он прекраснейшим, что такое Байден? Байден – это не человек. Это та система, которая есть вокруг него и которая блюдет свои экономические интересы. Байден
это не человек, еще раз повторяю, да? То, что он делает, это он делает не потому, что он вот сегодня проснулся и вот посмотрел телевизор, обиделся и напхал кому-то, да? А он делает все взвешенно. Он в политике, он с 70-х годов находится, поэтому он прекрасно, ему помощники готовят, его финансово-промышленные группы, мультинациональные корпорации готовят к тем вопросам, которые необходимо обсудить с тем президентом, с той стороны, той стороны, той стороны. Ему показывают, где экономические интересы предприятий Америки находятся, либо транснациональных корпораций, которые управляются из Америки. И, соответственно, он, исходя из этих интересов, действует в той или иной стране. Поэтому Порошенко как президент... Я не цікаво Байден Порошенко, коли той був... Телефонні переговори слышали? Все слышали телефонні переговори. Що там звучало? Там звучала позиція чоловіка наверху і чоловіка внизу. Чоловік внизу докладує тому, правильно ли я поступив. А я ще зробив, ви просили підняти на 50%, а я на 100% підняв. Це позиція чоловіка, який внизу. И которая управляется кем-то. Тут все достаточно. Почему это происходило? Почему Петр Алексеевич себя вел? У него свои мотивы на это были. Его была задача несколько другая, чем Зеленского. Зеленский сейчас просто поставлен в такую ситуацию, что ему приходится жесткую риторику занимать. Порошенко в той позиции не мог заявлять. Я прошу за слово підчищати за... В тому числі і так, да. Так, пане Ярославе. Да, я хотів би не погодитися з декількох моментів стосовно... Перше, стосовно того, що маніпулював. Ні, не маніпулював. Я абсолютно переконаний. Маніпуляція – це в переводі з латинського руководство. Руководил. Он руководил. Ні, це не було керівництво, я абсолютно цьому переконаний. Це реальна політика, яка реально відбувається, яка не публічна. В публічному всі вони рівні, в одному статусі, президенти, але економічні потенціали країни, можливості країни абсолютно різні. І тому в реальній політиці дуже багато відбувається саме таких дій, і це не виключна якась ситуація з одним лише Порошенком. Воно так відбувається насправді. А друге, чим хотів не погодитися, з тим, що це... Согласен, он не маніпулював, он давав директивне указання. Согласен, да. Друге, що хотів сказати, це те, що не Порошенко створив цей скандал насправді, а якраз таки Зеленський. Тому що ми пам'ятаємо, що коли ці записи були оприлюднені, хто їх оприлюднював, що там був і Давид Арахамія, який потім потрапив під списки санкційні Сполучених Штатів Америки. Шокін – це кум Порошенка або кум Зеленського? Шокіна почався скандал. Шокіна уволили, тому що... Що, генерального прокурора уволили? Чому? Зеленський тоді ще по 95-му кварталі по телевізору. З Шокіним набагато все складніше, тому що в нас і коаліції, і багато інших питань. Але, власне, те, що представник «Слуги народу» оприлюднював разом з Деркачем ці всі записи, плівки, якраз коли в Сполучених Штатах Америки була активна кампанія, відповідно, всі ж розуміють, хто це зливав, що це не Порошенко зливав, а записи велися, мабуть, кимось, все ж таки. Тобто, совершати преступлення і говорити о преступлення – це різні речі. Тобто, якщо ти говориш о преступлені, то ти виновен в тому, що ти говориш о ньому. Ілі ти совершаєш. Порошенко зробив так, що... Зараз ви маніпулюєте. Ну як? Хто создав преступного ОПГ тут во главі з сином Байдена? Не Порошенко ли, когда пригласил и выводили деньги через него? Мы не маємо фактів, що це було ОПГ. Де рішення суду? Рішення суду нет. Я ж говорю з точки зрения своего личного мнения. Да, моє особисте переконання – це те, що, власне... А потом пришлось зачищать? Просто оприлюднили те, що зазвичай не оприлюднили. П'ятого президента залишимо. Давайте до сьогодні. Олексій Арестович, коментуючи візит Зеленського, зазначив, що... Вперше в історії президент України приїде з пропозиціями, а не з проханнями. Ось дуже тут цікаво, що Україна може запропонувати Сполученим Штатам? Ну, я думаю, що тут якраз все-таки це... своего рода тоже будет такая политическая манипуляция с точки зрения этого политика, потому что все равно, независимо от того, какие предложения Украина будет предоставлять, все равно в данном случае они будут выглядеть в виде просьб, потому что опять же, это все-таки не те позиции на международной арене, на геополитической арене, но опять же, ни в коем случае нельзя, это, знаете, тоже у нас есть определенный такой комплекс меншовартости, когда мы сами себя недооцениваем. На самом деле, когда я разговариваю с различными экспертами из-за рубежа и
коллеги, журналисты и так далее, они все прекрасно понимают особенность Украины на данный момент на международной арене. Об Украине ежедневно говорят в новостях, иногда с хорошей позиции, иногда с не очень хорошей. Вопрос в том, что действительно Украина сейчас в центре всех мировых событий. К сожалению, вместе с такими странами, там, как Сирия, Афганистан и так далее, но на самом деле это только лишний раз показывает этот, знаете, такой геополитический цивилизационный разлом, который сейчас происходит в мире, и мы находимся на этом барьере. Но при этом, естественно, как представители этой страны, которые сейчас приезжают в Соединенные Штаты, страна все-таки гегемон, естественно, что позицию такой страны, как Украина, будут слушать и прислушиваться. Потому что именно, к сожалению, именно здесь сейчас происходят именно решения и события, которые являются, так скажем, имеют всепланетарный масштаб. Поэтому, естественно, что те предложения, которые будут озвучены, они будут к ним будут прислушиваться, и по возможности, если они будут приводить к успеху, результату, они будут реализовываться. Потому что если действительно будут какие-то предложения, которые помогут Украине стать сильнее, успешнее, и это будет в интересах в том числе западных стран, в том числе Соединенных Штатов, какая-то определенная помощь и поддержка обязательно будет. Ще один важливий момент. Чи спитає Байдену Зеленського за санкції проти трьох телеканалів, проти страни UA, чи це не визнається тиском на ЗМІ, враховуючи специфіку даних ЗМІ? Це дуже чутливе для України питання. Однак, я думаю, що в Сполучених Штатах Америки там абсолютно розуміють контекст, в якому все відбувається. Тому я абсолютно переконаний, що це питання ставиться не буде, оскільки інші опозиційні канали, до них жодних питань немає, вони продовжують функціонувати, і кожен може критикувати Зеленського, як, наприклад, це роблю я, і, на щастя, якби маю змогу сказати. Однак, в продовження тези Павла, хотів би додати, що ми все ж таки їдемо не на зустріч, знаєте, не на килим нас викликають з такою понуклою головою, а все ж таки, у нас є досить непогані позиції. Наші військові просто чудово себе проявили в Афганістані. Ми евакуювали дуже багато людей, навіть перекладачів Афганістана ми змогли врятувати, коли ні канадські, ні американські спецназівці не взялися за цю задачу. А Україна вийшла і зробила. Тому ми демонструємо, що та допомога, яка надається нашій країні, вона нікуди не дівається, що ті навчання, які ми проходимо, з них є користь, вони самі можуть відчувати цей ефект. Тому давайте казати чесно, що тих каналів їх не закривали через критику Зеленського, там зовсім так, звичайно, була. Я не соглашусь з Ярославом. Я думаю, що вопрос этот станет. Я думаю, що ви це питання піднімете стосовно цих телеканалів. Я чекав, потім я думаю, що там вопрос буде стояти по-другому. Почему, кроме этих, не закрыты другие? Які? Ну, які, которые несут проросійську повестку дня. А у нас таких ще багато телеканалів? Ну, я думаю, що є. Есть телеканалы, в Гугле, на Ютубе будут соответствующие консультации проводиться по тем же самым и блогерам, и тем же самым СМИ, которые транслируют российские нарративы сюда. Я думаю, что в итоге офис Гугла, Ютуба и всех остальных будет в Киеве находиться, они будут контролировать ситуацию в информполитике, ну, потому что Америке надо, чтобы в Украине контролировалось информпространство. Через информпространство заходят убеждения, заходят то, с чем потом люди идут и голосуют на выборах. Ваша субъективная. Да, это моя... Ну, конечно, мы же все про субъективную позицию говорим, или кто-то претендует на объективность данных, потому что объективно никто говорить в нашем мире не может. Есть джерела, на які можно спираться, а казати, что там полностью Америка контролює информпростір в Украине, но я думаю... Я говорю, что у них задача, у Америки, сделать так, чтобы Украина как государство контролировала свою информационную безопасность. То есть то, что заливается людям в сознание, чтобы оно было контролируемо. Это задача любого государства. Поэтому это вполне нормальные вещи, которые... Сергей, разрешите, в плане именно как раз медиа, поскольку имеют отношение в том числе к организациям, которые занимаются мониторингом различных медиа, медиапространства, могу так сказать, что вот буквально недавно был на Львовском медиафоруме, было много различных интересных экспертов и специалистов, журналистов из западных стран, и все пришли к единому выводу на данный момент, что журналистские стандарты, они в том числе сейчас меняются в связи с тем, что в мире происходит огромное количество различных информационных гибридных войн.
И если мы, например, с этим уже столкнулись, мы 10 лет тому назад уже понимали, что происходит в интернете, все эти тролли, все эти различные баги и так далее, социальные сети, это тогда уже все происходило в Украине. К сожалению, европейские страны столкнулись, и западные страны вообще в целом, и Соединенные Штаты столкнулись с этим последние годы. И момент, когда в Украине в том числе происходили эти события, мониторинговые организации, которые занимаются мониторингом свободы прав средств массовой информации, они не отнесли эти случаи к ограничению прав свободы слова и так далее. Почему? Потому что они, во-первых, разобрались в ситуации, они проанализировали, они смотрели, мониторили, и самое главное, уже ни у кого нет розовых, не розовой пелены перед глазами, все прекрасно понимают, что, сидя на таких, скажем, классических стандартах журналистики, которые были разработаны в 60-х, 70-х, 80-х годах, там BBC и так далее, мы просто пилим ветку, на которой сами же и сидим. Вместе с демократией, либерализмом и так далее, таким массовым, так скажем, который, в которых находится огромное количество багов, которые пропаганда, в том числе и российская, и китайская, и других стран, которые они используют эти баги в своих интересах. Чтобы эти баги закрыть, иногда, к сожалению, государство должно вмешаться. Реплика небольшая. Кроме России и Китая это используют и каждая страна Евросоюза в своих интересах, и каждая страна мира, и Соединенные Штаты в том числе, когда блюдут свої інтереси. Ну, важко тут уявити, як Штати, як уряд може впливати на ЗМІ американські, тому що, ну, це... Вибори, останні вибори Трамп-Байден, там же чітко було видно, як одного блокируют в Твиттере, в Фейсбуке, в других социальных площадках. Потому что одного нашли кандидата. Баги, такие политики, как правильно. Трамп. А кто? Они определили эти баги, используют их. Простые люди определяют то, правильно ли президент действующий говорит и пишет в Твиттере. Люди, которые просто-напросто работают на кого-то. Значит, если он работает на кого-то, получает зарплаты от кого-то, следовательно, он будет делать в большинстве случаев своим так, как просит его работодатель. Все просто. То есть мы, если вы говорите о том, что стандарты журналистские 60-х, 70-х годов, они уже устарели, то, следовательно, мы говорим о том, что мир вошел в эпоху окончательно постправды. Не важно, что происходит, важно, как описывается. А если важно, как описывается, то журналистики как таковой уже быть не может. И выходят на первую роль пропагандисты, которые пропагандируют результаты тех или иных вещей, которые были или которых могло и не быть. Да, ну и, естественно, опять же, мы прекрасно видим результаты этой политики, когда различного рода пропагандисты вгоняют этот мир в крайний авторитаризм. То, что мы сейчас наблюдаем и в Китае, и в Иране, и в России, сейчас это происходит и в Беларуси. И получается, что весь западный мир находится перед, на самом деле, огромной угрозой. Мы не говорим про Украину, потому что на данный момент в Украине не сформировалась такая классическая демократия, как это происходит в западных странах. А они стоят перед ужасом. Ужасом, видя, что те баги, которые позволяет эта система, которая на самом деле 20 или 30 лет прекрасно работала, позволяет разрушать их систему изнутри. Естественно, что они борются и пытаются создавать каким-то образом системы, институты, которые могут эти баги закрывать. Каким образом? Ну, тут длительный разговор, как-то происходит. Это ближе до нашей темы. Что сегодня может стать темой табу для обоих президентов? Я думаю, что на самом деле оговариваются все вопросы и все темы. Каких-то конкретных тем табу, я думаю, навряд ли будут подниматься. Единственное, что я не думаю, что каким-то образом Байден будет поднимать тему, связанную со своим скандалом, каким-то образом влиять. Не думаю. Я считаю, что эта тема для него в прошлом, и если каким-то образом и будет подниматься, то не во время этого визита, она поднимается каким-то образом, так скажем, в ходе постоянных политических каких-то консультаций. Но, опять же, это происходит на каком-то уровне лоббізму, там, второго, третього порядка. Так, давайте, пані Ярослава, почнемо про цьому говорити. Я теж абсолютно переконаний, що жодних табуйованих тем не буде, тому що буде, ну, для того і проводиться зустріч тет-а-тет, аби президенти могли відкрито поговорити на ті теми, які їх хвилюють. Але не про все потім можна розказати журналістам. Ну, так, безумовно, так в будь-якій розмові. Так що я переконаний, що все, що буде цікавити, це для України величезний шанс. Саме ця зустріч, коли може безпосередньо перші особи держав поспілкуватися напряму. Я думаю, що всі питання, які Україні хочеться задати, вони мають бути поставлені. І я думаю, що Байден на них досить правдиво дасть відповідь, тому що немає камер і не треба грати в дипломатію. Тобто можна просто по пальцям розказати і пояснити позицію кожної сторін. Це займає набагато менше часу і набагато ефективніше. А ще важливий момент, за результатами цієї зустрічі ми або можемо отримати кредит від МВФ за програмою «Стендбай», або не можемо.
Ну, я думаю, що ми його отримуємо, це дещо іншого порядку. Тут Білорусь отримала кредити від МВФ, Україна точно отримає. Ну, це от на коронавірус отримали всі. То безоплатні, так, тоді всі країни. По поводу ситуації з Хантером Байденом в Україні, я думаю, що цей візит не був би, якщо б цей вопрос государство України не вирішило навсегда. Ну, по крайней мере, на каденцию Владимира Александровича. Это первый тезис. Второй тезис. Слава Богу, что у Зеленского в команде что-то произошло с начала года. И у него появилась возможность, и он начал действовать таким образом, что возвращает Украине субъектность. Те вещи, которые были связаны с Меркель, с Байденом, со звонком Байдена, с визитом сейчас. А визит действительно показал достаточно широкий спектр всех взаимоотношений, которые обсуждали. Обсуждались вопросы от космоса, да, до энергетических реакторов. От выделения кредита до вопросов, которые касаются просто обороноспособности Украины. То есть и на самом деле, после 2014 года это первый визит в Соединенные Штаты, который носит конструктивный характер, где президент Украины представлен как субъект, как человек, который действительно говорит о направлениях развития государства, а не ждет, что скажут вот судебная реформа, там та-та реформа, когда президент выступает в роли субъекта международных отношений. Он ведет государство для того, чтобы действительно это государство стало субъектом, а не объектом. К слову, Евгения, еще минутка, полминутки, да? Было бы хорошо, если бы в личной беседе Зеленский провел ее точно так же эмоционально, как и с Меркель. Когда спросил, мы все сделали, мы все делаем, мы останавливаем агрессию, мы несем потери, мы делаем так, как вы хотите. Почему вы нас не поддерживаете так, как поддерживали Афганистан? Почему Афганистану триллион за 20 лет? Триллион. Это 50 миллиардов в год. Дайте хотя бы 20 миллиардов в год Украине. Совершенно ситуация поменяется. А толку с того триллиона, если афганская армия просто сдалась практически? Я больше чем уверен, что этот сценарий просчитывался всеми спецслужбами, сильными спецслужбами мира, в том числе и ЦРУ. И Штаты умышленно шли на такой сценарий. Мені б хотілося, аби ця зустріч проходила, знаєте, в площині двох сильних лідерів своїх країн, не щоб один був у ролі педагога, а інший у ролі студента, який не підготувався до заліку. Будемо сподіватися, ось вірити краще. У нас завжди, знаєте, такі рожеві окуляри після кожної подібної зустрічі. Ми віримо, що вже завтра закінчиться війна на Донбасі, повернеться Крим, у нас підвищиться одразу зарплати і так далі. Давайте будемо реалістами. Все ж таки, це важлива зустріч. Що там буде? Про що говоритимуть? Ну, я думаю, вже сьогодні, після 9-ї вечора, будуть просто так майоріти усі стрічки новин, тому вже, я думаю, в ток-шоу «Чорне дзеркало» обов'язково про це поговоримо. Я дякую вам, панове, за те, що завітали. Далі дивіться світові новини, а після о 19:20 інтерв'ю з народним депутатом України від «Слуги народу» Сергієм Колебошиним. Я думаю, що моя колега Світлана Пензова також дізнається думку Сергія Колебошина щодо зустрічі президента України і президента Сполучених Штатів. Мене звати Євген Салтан. Дякую, що дивилися.